Шановні подоляни, нарешті закінчується виборча кампанія. Час, коли провладні кандидати робили все – і законне, і позазаконне, щоб влізти кожному в душу і залишитись в серці. Цього разу нас з вами безкоштовно возили автобусами по церквах та екскурсіях. Роздавали гроші, торти та квітки на дитячі ковзанки. Нам з вами за невідомі гроші будували дитячі майданчики, зупинки, вхідні двері в нашій оселі та дзеркала в ліфтах. Дехто навіть не цурався агітувати на свою користь у церквах. Це означає, що лише ми з вами дійсно вирішуємо долю нашої країни. Ми з вами вирішуємо, бути Тимошенко та Луценко за ґратами чи ні. Ми з вами вирішуємо, буде керувати країною Янукович та його представники, голови адміністрації чи ні. Ми з вами вирішуємо, будуть закривати наші школи, лікарні, відберуть нашу землю чи ні. Ми з вами вирішуємо, бути новій Україні, новим обличчям у парламенті чи ні. Я вас не агітую, я прошу вашої допомоги та підтримки. Я дуже хочу, щоб 28 жовтня стало святом. Святом нашої з вами перемоги. Прийди та проголосуй за Батьківщину та за мене, єдиного кандидата від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Щиро ваш, Дмитро Беспалов.